Компания Blizzard Entertainment представляє. Минуло 6 років після першої війни між людьми та орками. Колись могутня армія Азероту лежить серед обгорілих залишків фортеці Штормграду. Вцілілі втекли крізь Велике море до королівства Лардерон. Вони розповіли про страждання, яких вони зазнали від рук орків. Бажаючи знову вступити в битву, орки будують військові кораблі, що перенесуть їх крізь Велике море. Воїни орків жадають, щоб гуркіт битви наповнив повітря. Вони дивляться на далекий горизонт та жадають нової крові. А люди, готуючись до прибуття орди, об'єднуються в союз з гномами та високими ельфами. І допоки заряджаються гармати гномів та гостряться ельфійська сталь в вартові нового альянсу. Тепер вартові нового альянсу стоять на берегах долі і чекають приходу приливів темряви. Все має відбутися під ковдрою ночі. Вітаю, шановні глядачів та глядачок. Продовжую другий Warcraft, Tides of Darkness. І ми зупинилися на другому акті кампанії альянсу Tides of Darkness. Значить, Толбарат операція в нас. Рівень складності ставлю високий поки що. І давайте розпочинати другий акт. Хазмодан, землі дворфів, знамениті. І в цьому ролику нам показують, що дворфів ми евакуюємо вже звідси, тому що ситуація стає достатньо небезпечна. Значить, хоча орду було вигнано з берегів Лордерону, вона лишила міста і Гілсбрат, і Саурторш в руїнах просто, і нам зрозуміло, що війна дорого обійдеться нашому альянсу. Вражені вашими перемогами над Ордою та знищенням бази Зулдар, Верховне командування відправляє вас, ваші війська, на головне поле битви. Сили Стормграду та Култіраса розташовані вздовж північного кордону Хазмодану. Вони б'ються там, щоб утримати орків від просування на південь Лордероном. Фортпост орків розташовано біля руїн стародавнього дворфійського міста Дунмодер. Неодноразово відбивав війська Альянсу там, спустошував навколишні сільськогосподарські землі. Ви повинні повернути сусідній острів у Толбараді, а потім розпочати атаку на фортпост Дунмодер. Пішло, це вже серйозна місія, значить, і треба оперативненько діяти. Щось у мене не проклікалися всі хлопці, що не дуже добре, а нас вже атакують, тому що ми це чуємо. Давай кудись сюди, тут пішов напад, нам треба сюди, щоб наші кораблі підпливли, щоб ми змогли відбити цей напад. Гелікоптер наш? Гелікоптер наш. Флайн машін. Тут одразу треба висаджувати, напевно, хлопців. І знищили мені казарму. О, ну почалося. Так, треба, напевно, робітників якимось чином врятувати, щоб їх не повбивали. Я думаю, одразу ферму можна якусь бабахнути. І що, в нас два кораблі. В нас що тут є? Якось побудувати якісь змога платформу одразу, бо в мене є ресурсів трошечки. Бачу, будую платформу. Ну і, напевно, кораблі мають пасти цю платформу, так? Тут ми всіх висадили, всіх. Давайте ці кораблі заберемо. Ага, ще в нас десант орківський пішов. Я думаю, зараз треба забезпечити платформу одразу. І казарма потрібна, Більбо, тому ти її одразу будуєш. І тут ми замовляємо піонів на золото. Все, а і шип'ярд потрібен, тому що нам вже треба з цього острову якось буде забиратися. За альянс, каже наш ельф. Значить, Джеремі, сюди, будь ласка, добувай
Що по лісам? У нас є кузня вже, в нас є солдати, які тут боронили фортпост. І нам терміново потрібен ще один піон, напевно, сюди. Ми можемо вже грейд робити. Можемо вже робити грейд. Я думаю, нам треба розпочинати з шип'ярду, щоб ми одразу економіку якусь бахнули. На нас нападають орківські кораблі. Давай ми тут трошки поманевруємо. Я не знаю, чи ми зараз можемо їх знищити. Бо мені один корабель вже затопили. Перегруповуйся, будь ласка. Оце я затопив, і мені затопили. Все, рахуйте, платформи в мене нема. Ти давай тікай десь сюди, одразу розвідку проведеш. Що робити? Та треба, напевно, балісту якусь будувати, тому що за допомогою балісту ми зможемо... Навіть не балісту, знаєш що? Вежу я не можу збудувати. Треба спочатку балісту, потім шип'ярд, бо вони будуть на нас нападати. Ще одну ферму, ще пізантів в чергу. А саплаїв в мене вже немає, кораблі вже нас оточують. Нам потрібна балісту, друзі. Тому що баліста — це єдиний юніт, який зможе мені тут стримати сили орків, ці кораблі. Я не зможу інакше собі відчинити вихід на море, а вони вже знищують мені платформу. Ми, напевно, хлопаки навіть тут тусуються, hold position. Далі, що по фермам? Да, по фермам не дуже все добре, бо по їжі 20-25. Я думаю, ми будуємо ще пізантів на дерево. Вийшла баліста, але я не бачу, де знаходяться кораблі орків. Я балісту, напевно, сюди підведу, і най вона з цієї позиції атакує. Нам треба оперативненько налагодити ще більше економіки. О, до нас приїхало, а? Подивіться. Балісту врятувати треба. Баліста пробивається. Але баліста наносить потужні ушкодження, і баліста може знищувати кораблі орків. Власне, вона вже починає їх тупити. Тільки треба її дуже обережно підводити, бо вони, я бачу, що щось тут дуже активно плавають. Чік! І балісті мої капець, судячи з усього. Так, треба ще балісту будувати. Я навіть дві замовляю одразу, тому що я інакше на море не вийду, допоки ці кораблі не знищу. Економіка окей, грейд на захист одразу замовляю. На стрільців треба грейд, дорого достатньо, наразі ми ще не готові. І ми обмежені тут в лісі, мені тут лісу на все про все може не вистачити. Знищують платформу, це кораблі, значить, зараз відволікаються. Тут в мене один човник лишився. Давайте не забувати про те, що в мене є десантний корабель, але ми десант не встигнемо перевести. Нас просто кораблі супротивника знищать. Є гелікоптер, який зробить розвідку насправді. Fly Machine. І в мене завершуються ферми вже, тому їх треба добудувати. БФ давай тут. Що там, хлопці? Ага, база орків знаходиться тут. Причому серйозно, в них тут огри. Ага, і в них отут, сюди треба перший напад робити, тому що вони тут плавають. Давайте підманимо кораблі супротивника на нашу базу, щоб їх балістою ми могли знищити і побудувати шип'ярд. Це буде потрібно. Тут дві балісти вже є. Ми їх підводимо. Головне прикривати балісти нашими хлопаками. І мені потрібен ще один пізант Джиммі. А, мені гелікоптер знищили. Кораблі орківські можуть знищувати... ці... літаючі юніти. Дестроєри, власне. Дестроєри ельфійські або такі звичайні кораблі. Я будую шип'ярд, він прикритий, в принципі, зараз... Треба зосередити свою атаку по кораблю. Корабель ми знищили, і треба відвести балісти. Бо стрільці тут стріляють, і все. Значить, цей корабель треба знищити обов'язково. І цей. Стріляйте, хлопці, бо мені потрібен шип'ярд обов'язково. Ох, ти, вони кораблів понабудували, ти що, просто неможливо. Ти тікай. Цей корабель ми затопили, ми ж не можемо дестроєрів навіть побудувати. От я будую один. Ви, будь ласка, повертайтеся добувати олію, а без нафти я тут нічого не зроблю. Тобто мені потрібні кораблі, дестроєри для того, щоб добувати олію, як мінімум. Ми їх одразу тому замовляємо. Дерева, ми тут, у нас дуже мало ресурсів на цій операції. Ще декілька футменів я мушу просто замовити, бо в мене просто немає інших варіантів. І, напевно, фаундрі чи рефайнері ми будуємо одразу. Постійно припливають кораблі орків. І постійно атаки на нас. Тут перегрупуйся. Ти не встиг. Та подивіться, як вони
за нас узялися. Я не встигаю дестроєри вибудувати. Хлопці, нищить корабель. А ви, будь ласка, ставте мені тут платформу, щоб ми могли хоч щось добувати. В мене олії не вистачає вже на дестроєр. І дерева в мене впритул. Я ще два баліки замовляю. Треба швиде, треба рухатися набагато швидше. Що ми ще маємо побудувати? Обов'язково маємо фаундрі побудувати, щоб зробити грейди. Але мені олії на це не вистачає, тому добувай золото, а золото вже так само завершується потрошечки. Грейд потрібен? Я не думаю, що наразі. Нам наразі потрібно натягати олії. Тому ще два кораблі. І будуємо дестроєр. Дестроєр вартує 700 олії. 700. Сюди, будь ласка, і сюди, будь ласка. Балісти пішли. Арчера, футмана, ще одну балісту. Нам же це все треба перевезти на острів орків. А щоб перевезти це все на острів орків, ми маємо для початку знищити їхній флот. Щоб ми могли хоч якось, ну, висадитися, а перепливати тут два острови треба, так? Все серйозно набагато. Перший дестроєр пішов. Він вже на патрулі. Капітан на містку. Ми його навіть підведемо сюди, спробуємо знищити оці кораблі орків. І все, за допомогою баліст. А потім з балістами туди увірвемося. Нам, напевно, треба ще одну казарму бахнути, а? Біллі. Я не можу виловити Біллі, дуже швидко він оперативно рухається. Бахну казарму прямо тут. Чом би ні. І грейди давайте зробимо. Грейди на балісти можна зробити за 1500. Це підсилює силу балісти. По-друге, що ми можемо зробити? Грейди на атаку мечникам. Ну і продовжувати, напевно, флот якийсь будувати, а в мене вже саплай завершується. Класика? Класика неймовірна. Давай ферму якусь. Можна ще, до речі, вежі будувати, але я не думаю, що це дуже сильно нам знадобиться зараз. По дереву не дуже все добре, по золоту перебор, тому я, напевно, замовляю ще одну ферму якусь. Десь тут. І не можу ніяк вийти у флот нормальний. По олії ми видобуток дуже хороший зробили. А, і ще. Будь ласка, мені забудуйте, забабахайте фаундрі. Щоб ми могли грейди зробити на кораблі. А чому? А дерева не вистачає. Треба все рахувати. А дерева вже ледь-ледь. Ну, може без фаундрі грати? Скільки воно вартує? 400. Якщо дорогі грейди, то мені не вистачить дерева на грейди на усі. Навіть на оці. Що мені ще потрібно точно? Оскільки в мене є вже... А я не можу чомусь будувати... Я без фаундрі не можу будувати кораблі десантні. А цим десантним кораблем ми багато не навоюємо, так, правда? Тому, я думаю, просто масу робимо дестроєрів. Ще розвідка потрібна. Розвідка. Я боюся цей корабель відправляти. Давай хоча б захист кораблями. Не вистачає дерева. Хе-хе-хе, його на цьому острові. Капець, як мало. Значить, Джеремі, сюди. Пливеш на оцей острів. І сподіваюся, що ти зможеш допливсти. І Джеремі йде сюди, бачить тут копальню, по-перше. Але він будувати тут буде ламбермілл. І буде пробувати добувати тут дерева. Ми можемо таке собі дозволити. Сюди можна додаткову базу будувати. Що по кораблях? Треба ще. Дерева не вистачає. Треба перевезти робітників з дерева. Значить, ви побудували ферму, ви і ви вже вирубали все дерево. В корабель і все, і готуєтеся. На грейди мені не вистачить. Мені не вистачить на грейди. Ну, але транспортник я мушу замовляти, тому що треба хоч якусь армію туди перекинути до них. Значить, Джеремі побудував, добуває дерево тут. Капітан на містку, кажуть. Давай сюди, капітан. Сажаємо дві балісти. І сажаємо залишки у цієї армії в корабель. Пробуємо це все перевести на базу орків. Поки що з одним кораблем побавимося. Я сподіваюся, що цього вистачить. Давайте, хлопи, пішли. Пішла перша висадка. Вони витратили багато ресурсів достатньо на нас. Тут пішла атака, тут оцей корабель треба обережно підконтролювати, щоб він це все тут висадив і повернувся назад. Так, ми тут під атакою, а тут орки ще висаджуються, причому вони висаджуються, подивіться куди, там де один одинокий Джеремі. Ха-ха-ха. Ми знищили корабель і вони тут застрягають, ці орки нічого не зможуть зробити. Добре, давай
скористаємося цією ситуацією, спробуємо їх трошки підтягнути. Ну, ще балісти звідси зможуть стріляти. І зараз, напевно, агра піде на нас. Мої цей. Тільки ви, хлопці, тут, будь ласка, stand ground, ніде не перегруповуйтеся. Я замовляю, напевно, ще футмана, арчера, балісту на цю позицію. Можу вже другу частину групи переводити. І це буде підкріплення. Ми знищили ферму одну, тут трошки перегрупувалися. Знищуємо другу ферму. Зараз, якщо на нас набіжать, то ми не зможемо відбитися чотирма футманами. Але підкріплення вже тут. І малими силами зараз ми це все спробуємо їм трошки хоча б економіку здолати. Але всі stand ground. Тут ще є кораблі. Я думаю, ми можемо замовити ще, тому що Джеремі своєю операцією встиг набудувати... Ну, встиг трошки дерева дістати. І тут двоє кораблів пасуть орків, які залишилися на цьому острові. Я думаю, вони тут... Ми один корабель лишимо, другий підведемо сюди. Слухайте, контролю треба надзвичайну кількість. Чотири балісти атакують сюди. А оцей загін готується їх прикривати. Нам тут ще вежі треба знести. Ну, ферми зараз їм знесемо, то вони зможуть вже менше юнітів вибудовувати. Відступіться, бо їхня катапульта приїжджає. Оба, і нема в них катапульти. Тепер в них зараз не буде оцієї вежі. Залп надзвичайних масштабів. Сюди ще сандалимо. Але три балісти, я не знаю, чи цього вистачить, щоб тут перемогти. Вони чомусь на мене не нападають. Вони, напевно, свою армію перекинули на сам напад на нас. Так, хлопців треба підвести. Сюди можна, до речі, ще одного Джеремі послати, напевно. От він тут безхозний. Разом з цією пачкою. І ми там барак одразу побудуємо. Ви, будь ласка, до роботи повертайтеся. Бо ресурсів по грошах все окей. У нас все окей по грошах. Я думаю, ми можемо спокійно замовити ще дестроєрів. Прямо на цю позицію. І дестроєрами зайти ще у фланг. Тут, будь ласка, висаджуй. Все, підкріплення пішло. Головне, щоб тут на нас ніхто не заграв. А чомусь на нас ніхто не нападає тут. Невже вони взагалі всі сили на мене кинули? Тоді давайте вриватися, друзі. Вриватися просто сюди. Огри пішли. Пішли огри. Знищити огрів. Першим чином треба. Хе-хе-хе. Два огри можуть покласти мені тут всю армію. Джеремі будує барак прямо на території супротивника. І ми вирвалися на той барак. І наші тут все руйнують. Тільки, хлопці, відступіться, будь ласка, від веж. Тому що першим ділом треба знищити вежі. Знищити вежі. Зараз в мене тут буде прямо казарма і все. Все в нас буде дуже добре. Знищуємо вежі, потім знищуємо їхній барак, щоб вони не могли відновлюватися. Ви можете вже тут вриватися. А ви побудуєте, будь ласка, нам тут таунхол, на який мені не вистачає дерева. Значить, ви тут є лісопильню, на яку так само не вистачає дерева. Ми приплили. Що ж мені робити? Де мені дерево дістати? Ніде його не дістану, крім як на знаменитому острові. Тому що двоє хлопців ідуть на острів. Сюди виманюють орків. Корабель їх прикриває. Знищуємо орків. А я не можу навіть ламберміл побудувати. Тому що в другому веркра... Я маю тільки цими силами це все робити. Серйозно, так? Ламбермілл вартує 450. Я ніяк не дістану дерева. Єдиний спосіб дістати дерево – це висадити тут одного Джиммі. Джиммі, наприклад, біжить сюди. Бачить, що орків немає, пробує добувати дерево. Висаджуємо всіх, вони дістають дерево. Їдуть додому, згружають дерево. І потім ми можемо вже продовжувати будувати лісопильню десь тут. Окей, ясно. Пригадуємо Warcraft, базові механіки, які нам доступні тут. Ну тут ми базу винесли, насправді, тут нема питань. Ми базу винесли, ми маємо тут будувати наступну базу. Так, цей накопичив дерева, і тут є ще один. Повертаємо їх. І ці двоє накопичили. Давайте, хлопці. Таких ситуацій буде дуже багато. Там потім будуть, тому що важкі достатні місії, в яких нам прийдеться дуже багато маневрувати додаткові лісопилки. Будуватись. І ми не всіх знищили, бо місія не завершена.
Хлопці, а ну, будь ласка, мені розвідку. А тут ще одна ферма нещасна, так? А ви, хлопці, принесіть мені дерево, щоб я міг побудувати ще одну лісопильню і дістати ще більше дерева. Ось. А потім побудувати тут таунхол. Але мені здається, що місія зараз може завершитися. Давайте подивимося, що які ще є в нас. 1000 вартує дерева. Грейд на тір 2. Без грейду на тір 2 я не можу побудувати розвідку. Тобто розвідку прийдеться робити кораблями. Давай якось через шифт його по всій мапі відправимо. Місія все ще не завершується. Що означає, що десь ще лишився якийсь корабель орків. Добувай дерево, тому що без нього ніяк. Да, місія затягнулася. Я тут все знищив. Тут наш кораблик. У них лишилися, десь якийсь корабель лишився. Який чомусь на мене не напав. Можливо, це корабель лишився, який добував нафту для них. Дерево зараз піде, але не так швидко, як потрібно. Золото мені вистачало на цій місії. Я можу, до речі, винайняти 6 пізантів на цю позицію і їх перекинути на дерево. Зараз треба тільки віднайти корабель. Та, двоє, давайте сюди, третій пішов, все, цього вистачає, напевно. Ти рихтуєш ще, да, робітники можуть рихтувати кораблі. І, здається, балісти, це треба перевірити. А ви не лізете сюди чи що? Не лізете. Все, ви сюди, ви будете займатися видобутком дерева, ми зараз швиденько тут це все зробимо. Значить, ваша задача — висадити мені робітників. А задача капітана корабля — це, напевно, молодий Юнга Праудмор тут плаває зараз в нас, будемо вважати так. Хоча ні, під час подій другого Варкрафту Праудмор вже адмірал. Він шукає останні юніти орків. Бо місія не завершиться, перш ніж ми все не знищимо. Давай, сюди ще сплавай. Тут ще щось може бути. В них могла бути ще десь... Могла бути ще десь платформа, напевно, так? У мене є ще бойові кораблі? Є тут, слухай, у мене тут ціла флотилія, я щось забув про них зовсім. Ану, хлопаки, в розвідку, будь ласка. Давай, зараз ми знайдемо і без гелікоптера. Там же потім будуть місії з підводними човнами, які просто так не задетектити. Сюди, будь ласка, ви, напевно, сюди. Це наша платформа, тут їх не може бути. Сюди хіба що? Ви сюди, що? Я не бачу, де орки. Ага! Що, дісталися берега, а тут балісти в мене вже, а? Все, знайшли. Причому, подивіться, їм платформу прямо біля бази забабахали. Так, але в нас тут вже буде нова база, каже фермер Джеремі, тому що він будує тут новий таунхол. Все, зараз ми тут питання вирішимо. Тут ще одна платформа була, ми могли тут будувати, напевно, цю платформу на цій операції більш безпечно будувати, ніж та, яку я побудував, тому що ближче до... Ну, орківські кораблі, напевно, туди би так не запливали. 20 хвилин, слухайте, це якась п'ята місія всього лише. Грейдів нема на кораблі, я вже не встигну їх, напевно, замовити. Місія офігенна, тому що тут дуже, тут вже тобі вичерпані ресурси. Ну всі будуть пам'ятати селянина Джеремі, який тут допоміг нам в операції. Зараз ми переможемо і переходимо до наступної операції. Тут вже балісти працюють так, як має бути. Є перемога, сейв гейм. Значить, це в нас буде, напевно, п'ятий сейв. Ну, починається, ну як так? Ай-яй-яй, хоч би воно збереглося. Ні, воно не збереглося. Ладно, я тоді цей шматок серії викладу маленьку, значить, Толбарат таки буде називатися. В наступної серії переграю поза кадром, подивимося наступні місії акту. Дякую за увагу, Warcraft 2. Ну, на жаль, баги є, гра буде вилітати.
Я встановив все абсолютно правильно, як вони це рекомендували, але ну нічого з цим не пороблю. Я хочу грати саме на цьому двигуні, друзі. Бо мені він подобається, мені на ньому зручніше просто. Буде крашитися, ну що поробиш. Якщо буде дуже вже крашитися під час високих місій, ми перемкнемося просто на GOG-версію другого Варкрафта, яка незручна трішечки, але в принципі можна там грати. Наразі Толбарат, дякую за увагу, Варкрафт продовжується на каналі. І побачимося.